В Україні другий день, як стартувала передвиборча кампанія. 26 жовтня українці позачергово обиратимуть депутатів Верховної Ради. Перегони цьогоріч коротші. Замість 90 днів триватимуть лише 60 і стануть платникам податків у копійку. За попередніми підрахунками, вибори до парламенту 2014 потягнуть на майже мільярд гривень. Добрий день. Не пройшло полгода, як ми опять з вами займаємося виборами. Три місяці минуло після фіналу президентської кампанії. Голова обласного комітету виборців Владислав Телень вже роз'яснює особливості голосування на парламентській. Народних депутатів обиратимуть за змішаною системою. Половину складу за списками, половину по мажоритарці. Прохідний бар'єр для політичних партій традиційний – 3%. Обіцяна президентом пропорційна система з відкритими списками не знайшла підтримки у нинішнього складу Верховної Ради. Тому діючим залишається закон про вибори 2012 року. Цей закон, скажімо, не відображає діючу Конституцію України, він протирічить їй, оскільки по діючій Конституції у нас тепер вибирательна система пропорціональна, і всі 450 депутатів повинні збиратися по спискам партійним. Чи не найбільшою проблемою для ЦВК є організація виборів на території Криму та у зоні АТО. Для цього вже розробляється механізм, коли мешканці цих територій зможуть голосувати у сусідніх областях. Тобто, що ближче всього до Криму? Херсон? Вполне може бути, що кримчани, ті, хто має ще українські паспорти, залишились громадянами і хочуть приймати участь у виборах, можуть голосувати в Херсонській області. Точно так же Донецьк, Луганськ, там кому ближче куди. Кому-то, може, ближче буде Дніпропетровську, кому-то буде ближче Запорожська область. В принципі, це як ідея. Понятно, вона ще поки не стала формою закону, але ідея така є. Віддати свій голос зможуть і переселенці з півострова та Сходу. Для цього їм достатньо звернутися з відповідними заявами до відділу ведення державного реєстру виборців за місцем нинішнього проживання. Там наголошують, головне не затягувати. В останній день це буде зробити важко. При собі мати обов'язково паспорт. Паспорт громадянина України. Якщо хтось з переселенців втратив під час переїзду свій паспорт, він має терміново звернутися до Державної міграційної служби, щоб поновити паспорт. І тільки з паспортом потім до нас приходити. Фахівці передбачають, у жовтневих виборах візьме участь до 75% українців. Наскільки чесною та прозорою буде кампанія, поки не береться прогнозувати ніхто. Кажуть, все залежить від ситуації на Сході. Олена Рибницька, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».